тернистий шлях до свята. Між Україною та Білоруссю застрягли тисячі хасидів, які прагнули потрапити в Умань. Що просто зараз відбувається на кордоні? Ексклюзив подробиці. Право на голос. Як українці голосуватимуть на місцевих виборах за новим законом? І чи не відкриють законодавчі зміни вікно для фальсифікацій? Тести і ще раз тести. Україна – аутсайдер Європи за кількістю тестувань на коронавірус. Чи можна змінити це і як проблеми вирішують інші країни? Транспорт чи життя? Як Індія стає епіцентром пандемії ковіду і чи не накриє індійська хвиля коронавірусу решту світу? Сміттєві ріки, пластикові береги. Українське Закарпаття тоне у бруді. Чи можна подолати людську недбалість та уникнути катастрофи? Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білешова. Їх вже більше 2000, а хасиди й далі прибувають до кордону України з Білорусі. Вони вже стоять на пунктах пропуску по всій лінії розмежування країн. Кордон під посиленою охороною, його патрулюють із землі, з повітря. І офіційний Ізраїль, і білоруський президент Лукашенко просять Володимира Зеленського зробити виняток і таки пропустити прочан в Умань. Та чи піде на це Київ, розкаже Анна Філь. На валізах і без даху над головою. Третю добу сотні хасидів проводять на українсько-білоруському кордоні. За деякими даними, їх уже близько 2500, а чекають ще більше. В облозі увесь північний кордон від Чернігівщини до Волині. Очільник Держприкордонслужби Сергій Дейнеко другу добу зустрічається з паломниками. Повторюю вам третій раз. Рішення урядом України вже прийнято. 3 тижні тому. Змінено воно не буде. Хасиди прикордонників слухають, але барикади наметів не полишають. Один прочанин відчайдушно намагався прорватися, обійти пункт пропуску болотом. Його впіймали. Покарання – заборона в'їзду в Україну на 5 років. Всі, хто будуть питатися незаконно пересечь границю, їм буде запрещено в'їзд на територію України. Посольства Ізраїлю в Україні та Білорусі надіслали на кордон їжу, напої і одяг. Допомагає і Червоний Хрест, однак ізраїльською пресою вже розлетілися новини. Хасиди застрягли на кордоні без їжі та води і в нелюдських умовах. Червоний Хрест роздав воду і ковдри. Привезли бутерброди від братславського благодійника, але цього не вистачило й половині людей на кордоні. В ізраїльському МВС заявили, гуманітарна ситуація критична, тому звернулися до Володимира Зеленського. Просять зробити виняток і пропустити хасидів. Білоруський президент Олександр Лукашенко запропонував привезти паломників до Умані автобусами, якщо Україна забезпечить зелений коридор. А потім, після святкувань, так само вивезти їх назад до Білорусі. В Офісі президента прямо не відреагували, натомість сподівання, що кордон відкриють, розвіяли. Пояснюють усе небезпекою коронавірусу. Закликаємо білоруську владу припинити створювати додаткову напругу на кордоні з нашою державою та не поширювати неправдиві, обнадійливі заяви для паломників, які можуть створити у них відчуття, що кордон України все ж може бути відкритий для іноземців. Відзначатимуть юдейський Новий рік Рош Гашана в Умані 18-20 вересня. Щороку на святкування і прощу на могилу засновника хасидизму Цадика Нахмана приїздять до 50 тисяч ортодоксів з Ізраїлю, США і Європи. Цьогоріч з-за кордону можуть потрапити лише ті, в кого є посвідка на проживання чи родичі в Україні. Та попри карантинні обмеження і переважно ще до закриття кордонів, до Умані змогли приїхати близько 2000 прочан. Анна Філь, подробиці, телеканал Інтер. І через ситуацію з хасидами пункт пропуску Нові Яриловичі закривають. Так сьогодні вирішили на засіданні уряду. І саме зараз на цьому КПП перебуває мій колега Олександр Васильченко. Він розкаже, що там відбувається. Посилена охорона і порожні дороги – це україно-білоруський пункт пропуску Нові Яриловичі. Автомобільних черг немає, в'їзд перекритий шлагбаумом. На посту чатують кілька прикордонників і правоохоронців, усі в медичних масках. Поодинокі туристи сюди все ж таки приїжджають. Здебільшого це громадяни Білорусі. І хоча сам пункт пропуску офіційно в день не припиняв свою роботу, з усіма, хто сюди прибував, проводять бесіду, пояснюють ситуацію і направляють до іншого пункту перетину кордону. Ми безгранічні люди і нам небезпечно просто їхати. І що тепер будете робити? Поїдемо на другий пункт пропуску. К сожалению, так.
За порядком тут стежать кілька десятків поліцейських. Вони розбили оперативний штаб. Це два військових намети. Присутній тут і начальник Нацполіції Чернігівської області. Втім, правоохоронці поки нічого не коментують. Поліцейські зараз просто спостерігають і втрутяться в ситуацію, якщо прочани спробують незаконно перейти кордон. Є тут і представники Червоного Хреста. Якщо буде потрібна допомога, там вода, їжа для надання хасидам, які можуть здійснювати будуть перейти на кордон. Ми приїхали не так давно, і що там відбувається зараз на території, вибачте, на це питання відповісти вам не можу. Яка зараз ситуація у нейтральній зоні, сказати складно. Відомо, що по ту сторону пропускного пункту знаходяться більше тисячі хасидів, які прагнуть потрапити в Україну попри заборону. Чим харчуються ці люди, де сплять, мені побачити не вдалося. Потрапити на територію пропускного пункту і пройти до нейтральної зони зараз неможливо. Машин багато стоїть, пропускають конвоєм, всіх заводять сюди. Они не мешают проезду дороги. Так немножко там. Ну, живут, конечно, не в очень хороших условиях. Поэтому можно, с одной стороны, их пожалеть даже за это. Вообще закрывают границу с 8 часов белорусы. Ну, а проехать можно или нет? Уже не. Все, вот это последнюю партию запустили и все. Тимчасово припинити свою роботу мають сьогодні і нові Яриловичі. Таке розпорядження ухвалив Кабмін. Обстановка сама, по суті, не змінилася в плані те, що там накопичення громадян понад 1000. Але в нас є вже інформація про прийняття урядом рішення про припинення функціонування пункту пропуска «Нові Яриловичі» з сьогоднішнього дня до 0 годин 27 вересня. Поки що пропуск транспортних засобів та осіб припинений. За словами прикордонників, хасидам доправляють гуманітарну допомогу. Живуть вони у звичайних або саморобних наметах. Серед прочан є і діти. Олександр Васильченко, Андрій Раман. Подробиці телеканал «Інтер». На коронавірусному фронті без змін. Знову майже 3000 нових випадків зараження і знову летальний антирекорд – 76 померлих. Водночас за цю ж добу одужала найбільша кількість пацієнтів за весь час пандемії. Найбільше інфікувань на Тернопільщині та у Києві, а ще у лідерах Харківська, Львівська та Івано-Франківська область. У зв'язку із цим уряд встановив нові критерії для зонування. Тепер червонітимуть ті регіони, де протягом 5 днів завантаженість ліжок у лікарнях буде понад 75%, а кількість інфікувань перевищить середню кількість по країні у 5 разів. У нас більше 90% людей, які помирають через COVID-19, це саме люди, які відносяться до групи ризику, які старше 60 років та мають, як правило, мають супутні захворювання. Перш за все, це захворювання на цукровий діабет, серцево-судинне захворювання, хронічне захворювання, нирок, легень. Будь ласка, звертаюся до вас, шановні лише українці, які або мають такі захворювання, або вже пенсійного віку, старше 60 років. Дотримуйтесь всіх рекомендацій Міністерства охорони здоров'я. Коронавірусна статистика напряму залежить від іншої статистики – тестувань. У МОЗі хваляться, мовляв, тестувати українців стали частіше. Приміром, за останню добу понад 50 тисяч, а за весь час пандемії – майже 2 мільйони. Але із такими цифрами ми все одно залишаємося недотестованою країною і досі в аутсайдерах серед європейських країн, бо у рейтингу зроблених досліджень на душу населення ми у хвості списку – на 45-му місці. Для наочності в Україні один тест на 22 людини, а у Великобританії – 1 на 3. Але навіть із такими підрахунками у королівстві скаржаться, що тестів бракує. Британці тижнями чекають, аби дізнатися, чи хворіють на ковід, при цьому змушені сидіти на самоізоляції. Усі подробиці розкаже Світлана Чернецька, вона у Лондоні. Ця черга біля центру тестування нескінченна. Сотні людей приходять сюди щодня з надією здати аналіз на коронавірус. І така картина по всій Англії. Я дзвонив, я шукав в інтернеті, я ходив у центри, все марно. Це дуже спантеличує, адже працюючи на передовій, я постійно ризикую захворіти. А зробити тест абсолютно неможливо. Нестача тестів особливо відчутна в сфері охорони здоров'я, адже за протоколом усі медичні працівники повинні періодично здавати аналізи на ковід. Інакше не матимуть права працювати.
Розчаровує те, що я не можу працювати. Навіть якщо у мене немає жодних симптомів, я почуваюся добре, все одно вимушений залишатися вдома, доки не отримую доказ, що немає коронавірусу. Із приходом осені система тестування у Англії посипалася. Центрів для здачі аналізів цілком вистачає, але не лабораторій для їх опрацювання. Щодня обробляють 220 тисяч тестів, але цього критично мало. Влітку попит був низьким, тож ми тестували усіх бажаючих. Але зараз, очевидно, мусимо визначати пріоритети. І насамперед тестуватимемо медиків. Коли надається безкоштовна послуга, то невідворотній ріст попиту на неї. Ми сподіваємося вирішити цю проблему за кілька тижнів. Але от втратити кілька тижнів – неприпустима розкіш. Адже за цей час влада може пропустити локальні спалахи коронавірусу, які безконтрольно поширяться країною. Нам обіцяли найкращу у світі систему тестування. Нам не треба найкращу в світі, нам треба ефективну. Ми закликали уряд підготуватися до осені та зими. Але ось що маємо. Середина вересня, 7 місяців пандемії, а у нас досі проблема з тестами. Проблему має вирішити запуск іще однієї лабораторії. Її відкриють за кілька тижнів. Крім того, уряд вкладає гроші в розробку нових методів тестування. Зокрема, покладає надії на аналіз слини, який даватиме результати вже за 20 хвилин. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, британське бюро телеканалу «Інтер». Ну, а цю країну можна сміливо назвати світовим осередком коронавірусу. Третина всіх заражень на планеті в Індії. Ситуація там близька до катастрофи. Ковід буквально косить індійців. Там інфіковані вже 5 мільйонів людей. Що відбувається в Україні, дивіться далі. Це одна з найбільших лікарень у Нью-Делі. Уже півроку медичний персонал працює тут в авральних умовах. Втома, фізичне виснаження, брак працівників і нескінченний потік пацієнтів. Ми розуміли, що буде певний приріст, але точно не очікували на такий значний. Статистика в Індії різко пішла вгору на початку вересня. День за днем країна перевершувала власні рекорди. І на піку приросту уряд дозволив роботу метро. Змучені ізоляцією жителі столиці зраділи цьому рішенню. Не бачу жодних проблем у користуванні метро. Соціальна дистанція витримана, абсолютно всі у масках. І що найголовніше, повно порожніх місць. Щоб нормально жити, далі необхідно рухатися, треба працювати. Тому це хороше рішення влади. В уряді пояснюють, економіка країни залежить від роботи транспорту. У другому кварталі, коли запровадили суворий карантин, мільйони громадян втратили роботу. Показник ВВП Індії скоротився майже на чверть. Під тиском спустошеної скарбниці уряд у вересні дозволив навіть роботу барів. З розрахунку на сумління громадян. Проте через тиждень статистика додала в рості. За минулу добу понад 3 тисячі нових випадків. Загальна кількість інфікованих наближається до 5 мільйонів. Люди снують туди-сюди, не носять масок і навіть освічені не користуються ними. Головна проблема з погляду влади в тому, що у нас не відстежують особистих контактів. І це ситуація в найбагатшому штаті країни. Що й казати про менш забезпечених жителів Індії. Статистика зростає не тільки через брак відстеження особистих контактів чи збільшення кількості тестувань, а й через банальне людське недбальство. Втомилися і розслабилися, визнають самі жителі. Сама мета локдауну, запровадженого урядом, полягала в тому, щоб навчити населення правильної поведінки під час пандемії. Але в нашій країні люди не дослухаються. Кожен думає, що захворіє хтось інший. І цифри щодня збільшуються через надмірну самовпевненість людей. Величезну надію лікарі покладають на винайдення вакцини. Можливо, коли з'явиться противірусний препарат, якщо він буде ефективним, ми нарешті побачимо світло в кінці тунелю. Інакше динаміка триматиметься. Коли все лише починалося, ми не думали, що ситуація так затягнеться. Індія – один зі світових лідерів у фармацевтиці. Тамтешні дослідники теж розробляють вакцину проти коронавірусу. Перші випробування на людях почали наприкінці липня. Проте говорити про успіх будь-якої з розробок поки що рано. Ірина Іванова, подробиці, телеканал «Інтер». Валютна іпотека та вода для Донбасу. Народні депутати сьогодні заборонили стягувати заставне майно за кредитами та вирішили спрямувати кошти на ремонт водогонів у Донецькій області. Але в останньому питанні слово за Кабміном, бо саме він має виділити гроші. Чи знайдуться мільйони у кошторисі та чому обранці знову критикують держбюджет? Про це далі. У той час, як під Радою мітингують підприємці з вимогою не вводити касові апарати, депутатам не до них. Тож порядок денний на вимогу ніхто не змінює. Натомість перший законопроект, який підтримала низка фракцій, про продовження мораторію на стягнення майна через кредити у валюті.
За 261 рішення прийнято. Проблема вартістю в 20 мільярдів гривень, проблема обсягом в 13,5 тисяч сімей, тобто 13,5 тисяч кредитів. Тобто проблема досить велика. Чому півроку? Тому що півроку це цей строк, який необхідний нам для ухвалення рішень про реструктуризацію цих заборгованостей. Люди не хочуть переплачувати, а от банки прагнуть заробити. Як врахувати інтереси обох сторін, нардепи мають вирішити найближчим часом, бо це останній мораторій. Більше таких рішень Рада ухвалювати не планує. І ще одна постанова, яка зібрала понад 300 голосів. Про капітальний ремонт водопроводів Донеччини. Нардепи просять уряд виділити кошти на 6 об'єктів. 312 за. Постанова, яка зобов'язує уряд виділити кошти на будівництво і ремонт водогіна в Донецькій області, тому що сьогодні майже 400 тисяч людей в області не мають питної води. Є велике навантаження на діючий водогін, але те, що принципове питання повинно бути вирішено і повинні бути кошти виділені на це будівництво, щоб уникнути гуманітарної катастрофи, особливо в умовах сьогоднішньої епідемії, це безумовно зрозуміло всім. Второй Донецкий водогон, он находится в страшно аварийном состоянии. Мы требуем того, чтобы это был государственный проект, принятый на уровне правительства и парламента и внесенный в государственный бюджет. Это порядка 800 миллионов гривен для того, чтобы провести ремонтные необходимые восстановительные работы. А далі справа за урядом. Він має закласти ці кошти при формуванні бюджету на наступний рік. Та чи буде у Кабміну така можливість з огляду на дефіцит – велике питання. Уряд пропонує другий рік підряд залізти в велику боргову яму. Уряд пропонує 6% дефіцит. За рахунок чого? Вистачить за рахунок того, що буде висока інфляція, 7-7%, при тому, що зараз вона вже значно нижча, на рівні 4%. Тобто це буде за рахунок тримачів гривні. Поки не розберемося, з яких податків буде формуватися державний бюджет, про державний бюджет і дохідну його частину взагалі не можна говорити. Виходить, що це просто намальовані цифри. Ми продовжуємо стрімітельне падіння в пропасть в питаннях економічної і соціальної політики. Доходна частина бюджету в 2021 році предполагається її формування 66% за счет внутренних и внешних заимствований. Это называется точка. Двигались, и это полный тупик. То есть страна перестала зарабатывать. Именно поэтому наша фракция «Оппозиционная платформа за жизнь» еще в первой половине этого года поставила вопрос о отставке правительства. А от в Кабміні вважають, що запропонований проект кошторису цілком реалістичний. Поки тим і заспокоюють. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». Вибори по-новому. Вперше українці матимуть змогу голосувати не за місцем реєстрації, а там, де проживають. Такою можливістю можна буде скористатися вже на місцевих виборах цьогоріч. Як і чи не стане це приводом для фальсифікації? Докладніше Ірина Баглай. Виборці-невидимки нарешті отримали можливість вийти з тіні та проголосувати. Місцеві вибори 2020 – перші, коли українцям дозволили обирати не за місцем реєстрації, а за місцем проживання. Процедуру зміни місця голосування дуже спростили. Тепер додаткових документів, крім заяви та електронного підпису, не вимагають. І вже 100 тисяч людей цією можливістю скористалися. Хоча широкий загал виборців про можливість голосувати за місцем мешкання і не знає. Жоден державний орган або жодна неурядова організація не змогла би проінформувати на достатньому рівні громадян за ті 2 місяці. Та дехто говорить, така проста зміна місця голосування – дуже широке вікно для фальсифікацій. На це і в Центрвиборчкомі, і в громадських організаціях відповідь однозначна. Можливість зманіпулювати окремими особами не є підставою для позбавлення права голосу мільйонів громадян України. Та чи відбудуться вибори взагалі і чи не скасують їх через карантин і коронавірус? Урядовці запевняють, ковід перед голосуванням безсилий і виборам бути, навіть якщо регіон потрапить 25 жовтня у червону зону. Але саме голосування по країні буде в карантинному стерильному режимі. Тобто у МОЗ вже попередили паспорт, маска і температурний скринінг. Тільки
так можна буде потрапити на дільницю. В черзі тримати дистанцію, більше трьох не скупчуватися. Галочку ставити особистою ручкою і дітей залиште вдома. Саме приміщення дільниці дезінфікуватимуть кожні 4 години. Ті ж, хто буде на самоізоляції, можуть подати заяву для голосування вдома не пізніше, ніж за 2 дні до виборів. Повним ходом йдуть передвиборчі перегони в Америці. Там 2 кандидати – Байден і Трамп – готуються до дебатів. Люди вже роблять на них ставки, бо для штатів це справжнє політичне шоу, і виборці розбирають своїх кандидатів до дрібниць. У фокусі уваги все, зокрема і дивні звички. Тож, чим смішать і дивують Байден і Трамп, розповість Дмитро Новченко. Поважний вік має свої мінуси. Ось, наприклад, Джо Байден. Йому 77, дуже часто обмовляється, то назву штату, то місто приплутає. І у ЗМІ тепер постійні натяки, мовляв, через це запитання Байдену почали ставити тільки лояльні журналісти. Його відповіді, начебто, вже заздалегідь написані командою, і кандидат просто читає їх з телесуфлера. Та навіть при цьому постійно помиляється. Ось просто в ефірі рукою показує, що загубив текст, і треба підняти рядок вище. Ми тут у позиції, ми тут... Давайте я ліпше до іншої теми прийду. Ось має відповісти на запитання виборців. Буду вдячна вам за відповідь. Посуньте ще вище. Ось голосно читає технічні примітки. Тут кінець цитати. Ну і зараз маю вам пояснити, як це все працює. Політик, ну зовсім як я зараз, дивиться просто на камеру. Але він не імпровізує, а читає. На об'єктиві є напівпрозорий екранчик, на якому біжить текст. Його зазвичай крутить асистент. На цьому екранчику, окрім тексту, є і службові примітки. Ну, наприклад, бачите, у мене слова «за кадром». Їх треба помітити і не вимовляти, читати тільки решту. Але у Джо Байдена з цим чомусь величезні проблеми. А Джо Байден використовує суфлер під час інтерв'ю чи відповідаючи на запитання прихильників? Бред, ми не будемо про це. Це з аргументів кампанії Трампа. Але використовує. Цим лише намагаються відволікти американців. Але ж він використовує, про це щодня кажуть. Так скажіть, так чи ні? Вони про це кажуть, бо не мають логіки. Але ж ви не відповіли, так чи ні? І лише зараз штаб Байдена визнав, так, на деяких заходах справді є суфлер. Але кажуть, важливо не це, а те, що їхній кандидат говорить правду. Трамп на 3 роки молодший, йому 74. Досвід у шоу-бізнесі допомагає. І від себе говорить без помилок. І з суфлера читає чітко, але є тут інша особливість. Часто відходить від тексту. Ну і маю вам пояснити, як це працює. На телесуфлері у Трампа заздалегідь написаний спічрайтерами текст промови. Він починає її читати, ну а потім припиняє і імпровізує. У мене на суфлері цей момент позначений хрестиками. Бачите? Згодом повертається до тексту. І під час цих імпровізацій або лунають слова, які фактчекери оцінюють як перебільшення, вихваляння або просто неправду, або, і це найчастіше, прямі образи ворогів чи конкурентів, коли президент вигадує для них зневажливі прізвиська. І частині його виборців це навіть подобається. Але напередодні Трампа після мітингу запитали, якщо оберуть на 2-й термін, чи почне він поводитися поважніше, як глава держави, президент? І почули у відповідь. Я веду бій на полі, де так багато сил проти мене. Тому іноді немає часу поводитися, як ви кажете, по-президентськи. Маю виконувати поставлені завдання. Отже, Трамп налаштований і далі залишатися легковажним. Байден боїться помилитися і покладається на суфлер. І всі ці особливості американці побачать у всій красі вже за 2 тижні під час теледебатів, коли 2 кандидати в президенти уперше зустрінуться віч-навіч. І багато хто саме тоді і зробить остаточний вибір, кого з них підтримати. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Ні дня без спротиву у Білорусі відбувся День солідарності. Як минула ця акція, як світ реагує на події у республіці, про це далі. Зупини роботу, спини насильство. Під таким лозунгом сьогодні у Білорусі пройшов черговий День солідарності. Без масштабних акцій, проте з численними локальними проявами протесту. Найактивнішими були студенти. Під стінами кількох вишів пройшли акції. Я присоєднувся до сьогоднішньої акції, тому що я проти того, що зараз відбувається в країні. Це ненормально, то, що людей, які вийшли на мирну акцію, збивають ні за що. Людей затримують в своєму ж університеті, просто тому що вони там виложили якусь публікацію або пост.
Вимоги активістів незмінні – провести чесні вибори та розслідувати свавілля силовиків. Те, що в Білорусі криза не лише політична, а щодо прав людини, сьогодні заявив генеральний секретар Всесвітньої організації проти тортур Джеральд Стейброк. У рамках міжнародного законодавства те, що ми бачимо, це злочин проти людяності. І він вимагає міжнародної уваги. Республіка Білорусь на цю мить повністю заперечує, що щось сталося. Тактику поводження із демонстрантами змінили, але свавілля заперечують. Не ведеться жодних розслідувань. Учасників акцій протесту репресують. Фактичний лідер держави Олександр Лукашенко справді заявляє, що в країні нічого надзвичайного не відбувається. То, що відбувається сьогодні, не є чим-то неожиданним або новим для нас. Люди постарше пам'ятають і не таке в Білорусі, коли тисячі людей виходили в 90-х на вулиці, якоби спонтанна самоорганізація общества. Вызревание так называемой революционной ситуации, нелегитимность в кавычках выборов и тому подобное – все это мифы. І хоч президент вважає міфічною загрозу змін у державі, попросив у сусідньої Росії нового озброєння і запропонував провести чергові спільні військові навчання. А Марії Колесніковій, одній з найяскравіших постатей протестного руху в Білорусі, слідчі висунули звинувачення у справі про заклик до захоплення влади. З координаційної ради, яку опозиціонери створили для передачі повноважень, на волі залишилася тільки Світлана Алексієвич. Решту членів президії запроторили до СІЗО або видворили з країни. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер. В українському війську не бойові втрати. Один боєць загинув на фронті минулої доби. Це сталося поблизу Новотошківського на Луганщині. У штабі запевняють, що він загинув через необережне поводження із гранатою. Інших подробиць трагедії наразі не повідомляють. Справу зараз розслідує спецкомісія. Бойовики не припиняють вогневих провокацій. Сьогодні зранку на передовій два обстріли. Більше розкаже Руслан Сміщук. Ці будинки та промислова зона непідконтрольна Горлівка. Українські солдати показують, де знаходяться ворожі позиції та розповідають, що з того боку ночами періодично лунають поодинокі постріли. Мабуть, бойовики розстрілюють посадку у нічийній зоні. Проте небезпека зараз в іншому. Ситуація якби була останнє часу напружена в зв'язку з пожарами великими. Доводилося всьому особовому складу відстояти свої позиції від вогню. Завдяки бойовикам в нас і трапилася пожежа, коли вітер дув нашу сторону, і просто тупо підпалили. Навкруги позиції вигорілий степ. На горизонті періодично здіймаються пожежі, тож вояки пильно спостерігають за димами. Сім'я не дуже хотіла, щоб я йшов, звісно, але так вийшло, що треба було йти, бо треба захищати свою землю. Василь воює вже четвертий рік. Дома чекають дружина та три сини. Сьогодні в чоловіка незвичне чергування. Воно святкове, адже за сотні кілометрів його середній син Богдан святкує день народження. Батько вітає його прямо з передової. Батько, тебе вітаю з днем народження. Бажаю тобі крепкого здоров'я, такого козацького, міцного. Ну і я тебе люблю. І привіт передаю старшому і молодшому сину. Все, дружині, мамі. Солдати показують нам свою гордість. Ламінатна підлога, зручні ліжка та навіть кондиціонер. Це бліндажі нового покоління. В Збройних силах України зараз починають внедряти таку програму, що контейнери закапуються. В даному випадку ми бачимо на 6 чоловік. Тобто 6 кроватей, у кожного є тумбочка, кондиціонер, обогріватель знизу стоїть. Є ще теж на даній позиції, чуть ніже, є на 4 чоловіка. Ззаді знаходиться душ і туалет. Вони захищені так, що витримують щільний мінометний обстріл. Під час нещодавніх пожеж тут була безпекова зона, адже від вогню нові бліндажі теж захищені. З Донеччини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці телеканал Інтер. Як в останній день. В Одесі депутати міськради сьогодні віддали у приватні руки понад 20 об'єктів комунальної власності. Тепер ці приміщення, більшість з яких розташовані у центрі міста, комерсанти зможуть викупити за копійки по так званій орендній схемі. Представники опозиції виступали у залі проти такої приватизації. Мовляв, питання навіть не розглядалося профільною комісією, а самі проекти рішень депутати отримали лише вночі. Утім, до опозиціонерів не дослухалися і тепер
як вони переконані, цим питанням мають зайнятися правоохоронні органи, бо, на їх думку, ось так, без аукціону, продавати комунальну власність незаконно. Я б дуже хотів, щоб це стало очевидним уголовним справом. І всяке роду заявлення про те, що нам потрібно наповнювати бюджет, це абсолютно не витримує ніякої критики. Чому? Тому що, якщо б ми продавали б комунальну власність і землю по реальним ринковим цінам, у нас взагалі б не стало б питання про отримання кредиту, який ми вже четвертий рік отримуємо в розмірі 3,5 мільярдів гривень. Хто виходить в лідери на майбутніх місцевих виборах на сході країни? Нові результати соцдосліджень оприлюднив аналітичний центр «Соціомодус». Кому ж надають перевагу місцеві мешканці? Про це у матеріалі. В лідери електоральних симпатій на майбутніх місцевих виборах в Донецькій області вийшла партія «Опозиційна платформа за життя». За них готова проголосувати більшість жителів Донецької області, а це понад 55%. Це результати опитування аналітичного центру «Соціомодус». На другому місці, але зі значним відривом, «Слуга народу». У них трохи більше 11%. Третя – партія «Шарія». Так само лідерські позиції тримають кандидати від опозиційної платформи «За життя» і на виборах глав найбільших ОТГ Донеччини. Наприклад, у Костянтинівці за Олега Азарова готові проголосувати 47,5% людей. За його конкурента Олександра Кулика – лише 9%. А в Маріуполі чинного мера Вадима Бойченка, в якого майже 49% підтримки, наздоганяє кандидат від опозиційної платформи Володимир Клименко. За нього готові проголосувати 28% виборців. У Києві на майбутніх виборах мера розклад сил на користь Віталія Кличка. За опитуванням соціологічної групи «Рейтинг», у чинного столичного голови майже 44% підтримки. Його найближчий конкурент – шоумен Сергій Притула. У нього 10%. Тим часом Віталій Кличко заявив, що «Удар» іде на вибори самостійно. Так мер відреагував на заяву партії «Європейська солідарність», що вона підтримуватиме чинного міського голову. За словами Кличка, будь-яке об'єднання можливе лише навколо інтересів киян. Розумію, що чимало політичних сил сьогодні хочуть, щоб Кличко був їх мером. Я ж знову чітко скажу всім, я є і буду мером тільки киян. І завжди був відповідальний тільки перед киянами. Бо саме вони довірили мені втілити зміни у Києві, обравши мером столиці. Я вдячний за підтримку кожному мешканцю нашого міста. «Удар» іде на вибори самостійно. Суперечки з приводу розподілу виборчих округів не вщухають по всій Україні. Вибори вже не за горами, а де і як голосувати виборцям досі не зрозуміло, оскільки за новими правилами має бути новий розподіл. У Харкові, приміром, замість 9 кількість виборчих округів зменшили до 7. Харків'яни побоюються, що тепер до місцевих депутатів взагалі не достукатися. І люди пішли до суду. Чи почули їх там? Про це у матеріалі. У Харківському адмінсуді житель Основ'янського району Харкова Сергій Труфанов в ролі позивача. Чоловік намагається оскаржити рішення територіальної виборчої комісії про зменшення кількості округів. Робоча комісія затвердила 9 за адміністративним поділом. Та тервиборчком 4 райони поєднав у 2 і зменшив кількість округів до 7. Один депутат не справиться з 2 округами такого кількості. Всі так проблем дуже багато, що якісь там питання. Обращаться. Он не раз, ну, мы так не знаем своего депутата в лицо, допустим. І то ще, щоб він знати, ну, де він, що він. Ті члени комісії, які були проти зменшення кількості округів, залишилися в меншості. 9 округів – це оптимальний варіант під райони, а 7 округів, відповідно, це потрібно уменьшати. Але саму причину, чому потрібно уменьшати, скажімо, в чому причина, необхідність, я так до кінця і не змог зрозуміти для себе, як члена комісії. Голова комісії пояснює, Основ'янський район об'єднали зі Слобідським, а Холодногірський – з Новобранським, бо вони, мовляв, були замалі. Ми поєднали невеличкі райони в один округ. У нас таких було 4 райони і створили 2 округи. І приблизно однакова кількість виборців тепер у всіх округах. Суддя до доводів обуреного харків'янина не дослухався. Безпосереднє порушення прав або інтересів позивача щодо участі в виборчому процесі. Внаслідок прийняття позивачем оскарженого рішення не знаходить свого підтвердження, а тому в цій частині суд прийшов до висновку про відмову задоволення поділу.
У політраді політичної партії «Опозиційна платформа за життя» заявили, продовжуватимуть боротьбу за виборчі права харків'ян. Рішення оскаржуватимуть. Сьогодні в судовому процесі він був відкритий, публічний. Не було учтено наше клопотання про визов свідчителів відносно особих мнений членів комісії. Чому ж все-таки комісія не пояснила причини і основання, чому ж все-таки місце 9 округів, як було в протокольному рішенні прописано, зробили 7. К сожалению, это, ви бачите, яка йде тенденція відносно збирати процесу. 500 тысяч избирателей решили вообще возможность голосовать на Донбассе. У нас здесь решает возможность непосредственно харьковчан выбрать непосредственно своего представителя с территории. Костянтин Рєгін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Харків. 20 мільйонів гривень на антисептики, захисні щитки і термометри. Саме стільки грошей просять учителі Миколаївщини, аби нормально працювати в умовах карантину. Яка ситуація у школах зараз, з'ясувала Марина Михайловська. Дітки підходять, нажимають, ручки хорошенечко обрабатують. Це звичайна миколаївська школа. 70 працівників та понад 700 дітей тут щотижня використовують майже 4 літри антисептика. Активно використовують і паперові рушники, і рідке мило. Наявних на сьогодні запасів вистачить до листопада, прогнозує керівництво закладу. Якщо забруднилися ручки після уроку якогось, вони теж мають піти помити ручки з милом. А коли ми після перерви заходимо до класу, то ми користуємося антисептиками. Одноразова маска наразі обов'язковий атрибут для освітянина. За заявленими нормами по 15 штук на тиждень на кожного співробітника. А в масштабах всього Миколаєва – це 150 дошкільних та навчальних закладів, сотні тисяч масок. Масками ми пользуємося постійно, а от нам зараз потребуються щитки. Якщо ми перейдемо в оранжеву зону, у кожного працівника має бути щиток. Потреб, пов'язаних з епідемією коронавірусу, в освітян виявилося чимало. Держпродспоживслужба постійно перевіряє на дотримання усіх вимог, зокрема встановлення диспансерів, електросушарок, бойлерів, а в деяких закладах ще й доведеться провести додаткові сантехнічні роботи. Багато шкіл, ми загруженість дітей велика, і ми з розрахунку кількість умивальників, яка повинна бути дітям, щоб вони без черг помили руки. В школах такі проекти ще з радянських часів. Цих умивальників недостатньо. Для роботи миколаївських шкіл в умовах коронавірусу вже витратили більше як 4 мільйони гривень. Приміром, аби перед початком навчального року закупити дезінфікуючі засоби, використали і кошти, зекономлені на харчуванні під час карантину. Управлінням освіти зроблено були підрахунки, що нам необхідно відповідно до постанови придбати для закладів загальної середньої освіти. Таким чином у нас з'явилася потреба до кінця цього бюджетного року 2020-го, потреба в 21 мільйоні. Первинних запасів мало б вистачити до грудня, але деяким школам вже доводиться суттєво економити. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал Інтер, Миколаїв. Звідки беруться платіжки за блакитне паливо? Хто їх формує перед тим, як надіслати вам? І скільки на це витрачають грошей? Більше про все це у матеріалі моїх колег. Класична платіжка за газ. У розрахунках ціни, об'єм спожитого палива і тариф, який залежить і від ціни постачальника, що складається з вартості ресурсу на біржах, і від вартості конкретних послуг цього постачальника. Яких? Ми проінспектували роботу клієнтських центрів. Тут ми проводимо зі споживачами, нашими абонентами, звірку, укладення договорів. Побували там, де показники ваших лічильників перетворюють на квитанції. Ми обробляємо цю базу. Розкладаємо її в потрібному форматі, виводимо форми і починаємо друк. І відстежували шлях платіжок від конвеєра до осель споживачів. Палетиці від'їжджають в місто Харків, але по різним регіонам. У себе дізнатися, яка собі вартість є самої квитанції і послуги, яка в ній вписана. В штаті офісу 15 чоловік. 15 чоловік. Всі жінки? Всі жінки. Оксана знайомить нас зі своїми колегами. Усі працюють у центрі обслуговування клієнтів регіональної газової компанії. Тут надають повний спектр послуг. Бабулечки, то вони хочуть перерахунки. Завжди хочуть по перерахункам, тому що самостійно вони не зроблять для такого. Тому що змінюються тарифи кожен місяць.
Пані Наталя – одна з таких. Щомісяця 15-го числа жінка приходить сюди, аби звірити дані лічильника та квитанцій. На ось ці реквізити. Уважно в банки чи на почті показуєте реквізити, що правильно поправили ваші кошти. А які реквізити оце? Розібратися у рахунках пенсіонерці допомагають менеджери. І це перший пункт додаткових витрат у квитанціях. За обслуговування клієнтів у подібних центрах споживач сплачує трохи більше 8 копійок з вартості кожного кубу газу. Стільки ж 8 копійок йде на зарплати працівникам. Світлана, приміром, працює в клієнтському центрі кілька років. Абонентів дуже багато. Ну, на кожному листочку приблизно 25 чоловік. У відділенні обслуговують майже 80 тисяч абонентів. І всі ці показники потрібно перенести в електронну базу для можливості оплати онлайн. В цьому і особистому кабінеті або через Viber передають. Вам там і формується платіжка. Дуже зручно. Це третя стаття витрат. Технічна підтримка особистого кабінету та інших способів комунікації обходяться в 4 копійки з кожного кубометру. І ще 3 копійки за роботу всіх IT-систем обліку. Але є й більш традиційний спосіб оплати. Ми загрузили роль, папір крутиться і ми проходимо до друкарських секцій. Їх на цьому конвеєрі 8. Ми на поліграфкомбінаті, де друкують такі знайомі кожному квитанції. Щомісяця, починаючи з 5-го числа, газбути надсилають сюди бази даних з платіжками з усієї країни. Аби встигнути надрукувати квитанції, процес не зупиняють ні на хвилину. За зміну 8 годин ми друкуємо десь в середньому 600 тисяч таких квитанцій. Як це відбувається, нам показує завідувач виробництва пан Владислав. Усе розпочинається з підготовки фарб та трафаретів. Завантажили синю фарбу, потім через определену систему валів вона переноситься на офсетну пластину. Після оформлення таблиці та логотипів переходять до кінцевого етапу. Наносимо всі дані про суми і про те, куди цю квитанцію потрібно відправити. Після цього рулони квитанції ріжуть та пакують на спеціальному верстаті. Вставляється туди роль, проходить скатерть, який рубає, по тій метці, які вона рубає на формат, і ножом розрізає пополам. Пишуть на них індекси, вантажать на палети та наклеюють адресу абонентів. Наталя якраз все це й перевіряє. Це у нас їде на Куп'янськ. Ми відшукуємо підрозділ Куп'янськ. Цікеруємо палету. Усі платіжки розвозять по регіонах у відділення пошти. Ми зайшли в відділ доставки, ми отримуємо пошту, яку сортуємо для того, щоб ти тоді на дільницю. Листоноша Максим працює на одній із них. Зізнається, 15-ті числа місяця для нього найважчі, бо треба встигнути рознести платіжки. Для цього має спеціальний рюкзак. Листи спереду, газети трохи подалі. У мене тут підготовлена пошта, підкладена, кому як, щоб зручно мені було. Роботою Максима і типографії також оплачується. Друк та доставка квитанцій обходяться споживачам газу в 2,5 копійки у кожному кубі палива. А загалом оплата за клієнтський сервіс постачальника обходиться споживачу приблизно в 40 копійок на кубі. Постачальники кажуть, що останні місяці, поки ціна була наднизькою, їм не вдалося покрити навіть половини цих витрат. За таких умов новим гравцям важко буде зайти на цей ринок і створити потрібні для споживачів онлайн і офлайн сервіси. Андрій Кравець, Леонід Аборін, подробиці, телеканал Інтер. Загроза для зеленої енергетики. У разі визнання зелених тарифів неконституційними, Україна ризикує втратити найбільших інвесторів галузі, і це повністю її знищить. Таку думку сьогодні оприлюднили кілька вітчизняних асоціацій альтернативної енергетики. Гравці ринку впевнені, що подання щодо правомірності закону про зелені тарифи – це політичне замовлення окремих олігархічних груп. Я нагадаю, що конституційність зелених тарифів поставили під сумнів 47 нардепів за їх позовом. КС 10 серпня відкрив провадження. Якщо розгляд буде незалежний, нам нема за що переживати нікому в цій країні. Якщо ж він буде політично мотивований, то ми цього не допустимо. І саме з метою, аби було зрозуміло, цілком зрозуміло, що всі іноземні інвестори, всі гравці на ринку об'єднались і будуть спільними зусиллями, значить, показувати спільну позицію, це є мета. Коли через 11 років правил хтось намагається поставити їх під сумнів, це знову понижує рейтинг інвестиційної привабливості країни. Туристичне Закарпаття потопає у смітті. Якщо колись гірські річки успішно справлялися із функцією сміттєпроводу, то нині, коли непотребу стало більше і змінився його характер, викидають масу неорганіки, мотлох буквально скрізь. У річках, обійстях, у лісі. Все бачила Мар'яна Мартин.
Міжгірщина – туристичний район Закарпаття з особливим колоритом. Тут гори, ріки. А ще сміття. Село Мерешор – присілок туристичної Колочави. Туристи часто зупиняються тут, щоб помилуватися краєвидами. Поміж лісистими горами тече Говірка та Ребля. Та її русло повністю засмічене. У нас, коли вода велика йде, туди все ще тут спрятати, то й мало каміння, і то ще щось спирає на камінь. Ну, то правда, що не приємно, то й запах не приємний. Мусорні баки були. Тобто людина би кожна не поставила, вже не ввела в ту ріку, а ввела б в мусорний той ящик. Пластикові пляшки, пакети, посуд, черевики, чого тут тільки не знайдеш. На берегах цілі острови сміття. Люди кажуть, тут роками не вивозять відходи, тому кожен бореться з непотребом по-своєму. Я палю, так. У мене не є такого, бо в мене нікого такого сміття немає. Я бутильку пластмасу ззаду запалю, та і що таке. Сільський голова Колочава розповідає, колись тут централізовано вивозили сміття. Нині щомісяця організовують толоку, щоб прибирати непотріб. Тяжко з кимось домовитись щодо сміттєзвалищ, котрі будуть вивозити. Я мав розмову з Міжгір'ям. Вони кажуть, ми не можемо від вас брати. Ми говорили з Виноградовим навіть, вони теж переповнені. Будемо закупляти мобільну сортувальну станцію, шукаємо інвесторів. Схожа ситуація і в інших селах Міжгірщини. Купи сміття і в лісі, при дорозі, на Синевірському перевалі. Земля під ялицями просто вкрита сміттям. А ці кадри з камер спостереження у центрі Міжгір'я. Попри те, що в селищі є сміттєзвалище, встановлені контейнери, працює комунальне підприємство, люди не укладають договори на вивезення непотребу. Із 3 тисяч жителів Міжгір'я менше тисячі платять за вивезення сміття, розказують у селищній раді. У нас з фінансуванням проблема, у нас ніхто не хоче повірити на те, що полігон теж треба обслуговувати, і на той був дуже великий кошт. У нас навіть там, де їздять по наряду і забираємо, стараємося забирати вчасно, і там будуть заповнені всі річки сміття. Єдине сміттєзвалище на Міжгірщині майже переповнене. Місця для нового полігону в гірських районах знайти вкрай важко. Чиновники переконані, питання побутового сміття можна вирішити, тільки збудувавши переробний завод. Існує навіть його проект, однак, як завжди, не вистачає грошей. А поки шукають кошти інвесторів та місце, на полігон побутових відходів перетворюються річки. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер». Закарпатська область. Це всі новини на сьогодні. Гарних вам снів. Побачимо завтра.